Із ініціативою провести комплексний аналіз фінансово-господарської діяльності усіх комунальних підприємств Сумської міської ради за період із 2016 до 2020 року включно, депутати виступили ще на початку минулого року. У липні на сесії прийняли відповідне рішення. Ініціаторами виступили три депутати від трьох фракцій – це Владислав Куц, Вадим Акперов і Олександр Соколов. Основная цель, которую мы преследуем этим решением, посмотреть, насколько эффективно управляются эти предприятия. Допустим, это предприятие «Шляхрембуд», оно, понимаете, потребляет, условно говоря, в кавычках, да, то есть осваивает десятки, сотни миллионов гривен. И, естественно, может быть риск коррупционный. И мы хотим понять, есть здесь коррупция или нет. Дороги в ямах, которые в прошлом году асфальтировали и латали. Почему? Смею предположить, потому что воруют. Естественно, мы хотим вывести этих людей на чистую воду. Для проведення перевірки КП була обрана столична аудиторська фірма «Аналітик». Працювати із «Шляхрембудом» компанія почала більше двох місяців тому. Але до сьогоднішнього дня їй так і не вдалося зібрати всі необхідні документи, розповідає керівник. Справа у тому, що організація знаходиться в Києві, і для перевірки їй потрібна електронна база даних, яку КП передавати відмовляється. Ми говоримо, надайте нам на електронну базу даних вашого бухгалтерського обліку. Для чого? То, що ми повинні оперувати цими цифрами, нам говорять, от на паперових носіях сідайте, вибирайте з кожної там накладної документу, табличок, вибирайте це, розумієте, скільки треба затратити часу, щоб сидіти і це вибирати. Для того, коли є відповідні програми, для того, щоб проаналізувати облік бухгалтерський, електронну базу даних за декілька днів максимум. Що я хочу зазначити? Що? Це комунальне підприємство, його діяльність є публічною, він підзвітний підконтрольним перед територіальною громадою в особі депутатів міської ради. Тому посилання на будь-які приводи надавати документів немає ніяких підстав у нього. У свою чергу директор КП «Шляхрембуд» пояснив, що він не проти проведення перевірки і готовий надати документи і звіти про роботу підприємства. Я вам дав документи, вам. Вам вже дали доступ до бази, але тільки з наших комп'ютерів, а не з ваших. І не вам, і не розпространили по всій Україні. Будьте добрі, працюйте. Але це не значить, що сюди буде прохідний двір. І хто хоче, тот і зайде. Якщо вони будуть за кожною цифрою лізти к вам і приїжджати з Києва сюди, то вони і через два роки не виконують. Окрім аналізу доходів, причин збитковості та низки інших показників, комплексний аналіз включає і перевірку того, яка сума за ці роки була витрачена на заробітні плати і преміювання працівників підприємства. Це витрати їхні безпосередні, так би, які повинні бути перевірені в першу чергу. Тому що їхня діяльність підлягає преміюванню в залежності від результатів роботи. Дорожнього покриття, ямки, все інше в якому стані. Посмотрите мою заробітну плату, вона є на сайті, є мій тендер, і посмотрите мою премію. В чому і проблема? За договором між Департаментом інфраструктури Сумської міської ради та аудиторською компанією, перевірку КП «Шляхрембуд» мають завершити до 15 лютого. До 15 февраля выполнить аудит нереально, потому что не предоставлены доступы, точнее, не предоставлены копии баз данных, с которыми нужно работать. То есть это невозможно, знаете, за каждой цифрой приезжать в город Сумы, преодолеть 350 километров, чтобы посмотреть или сверить ту или иную цифру. Зачем это? Дальше уже мы будем собираться депутатским корпусом и решать, як виходити з цієї проблеми. Згідно рішення сесії, разом із «Шляхрембудом» до першої черги перевірки увійшли також комунальні підприємства «Міськводоканал», «Сумижилкомсервіс» і «Електроавтотранс». Решта КП, відповідно до плану, мають бути перевірені до 2024 року. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.